Насилля може бути не лише фізичним. Тягар життя відбувається на людях з різними поглядами на ті чи інші ситуації і викликає конфлікти. Тож про психологічне насилля будемо говорити з гостею, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Олеся Тимохіна, психологиня і психотерапевтка. І дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Справді, така тема невтішна, але що робити є. Є вона у нашому житті, на ваш погляд, і взагалі, можливо, ви знаєте цифри якісь, скільки ж людей страждають від психологічного насилля? Ну, всем добрый день. Тема действительно такая сложная, потому что очень трудно уловить эту грань между психологическим насилием, допустим, или пытаться улучшить своего партнера. Ну, например, да, когда мужчина говорит женщине, что она, ну, слишком толстая. Ну, насилие это или желание улучшить? А, тобто не зразу зрозуміло, чи це, ну, да, що да, це насправді да. є. Ну, можливо, mm-hmm. якщо би для жінки, ну, він же її обирав якоюсь, так? Чи вона потім почала гладшати, ну, так? Ну, не в этом дело, даже не в этом дело. Я имею в виду то, что очень тонкая грань, потому что, ну, если мужчина не бьет, да, там, не толкает, ну, не кричит вроде бы как, то, значит, ну, о каком насилии вообще речь? Но насилие психологическое в семье, оно может быть очень хорошо замаскировано. И я хотела бы нашим женщинам рассказать, чтобы они были внимательны, что с ними происходит. До речі, так. Треба знати спочатку, що ж це таке, аби знати, що з цим робити. Бо, можливо, і справді, жінка може думати, що, ну, він же там хвилюється, турбується. Може, це так треба, може, мені треба змінитися. А вона заходить в якусь таку ситуацію глибоку, дуже далеко, дуже приховану від, насправді, від того, що вона відчуває, що вона хоче зробити з собою, так? І ота ситуація накладає відбиток потім на усі сфери її життя. Вона не може розкритися, вона не може нормально жити. Конечно. І все. Ось, да. ось воно, психологічне насилля. Потому что психологическое насилие счастья не дает. И важно понимать, что когда мы там женимся, выходим замуж, что мы ищем? Мы ищем безопасности и защищенности, да? Но если есть насилие, то о безопасности уже тогда речи нет. И мы, ну, все равно мы не получаем эту безопасность и защищенность. Поэтому я хотела бы, ну, немножко рассказать о самых таких важных и часто встречающихся видах насилия. Это, например, обесценивание. Обесценивание – это вот хотя бы вот этот результат, пример с фигурой, да, когда партнер постоянно недоволен фигурой и постоянно делает какие-то замечания. Даже если женщина вдруг решает сесть на диету и старается, он все равно говорит, ну, недостаточно, ну вот все равно что-то не так. И это тоже является формой насилия. Так, може, Лесь, а що тоді робити в такій ситуації? Можливо, жінка і сама, знаєте, от дуже часто жінка сама – дивиться на себе з усіх боків, там їй щось не вистачає, чогось там треба підправити, а тут щось не так, і каже, а ну подивись, будь ласка, скажи, я товста? Він каже, ну, може ти не дуже і товста, може все нормально. Самий правильний відповідь – сказати, що ти похудів. Или что ты выглядишь прекрасно. Знаете, жінки можуть сказати, о, тобі однаково. О, ти нічого мені не сказав, ну все, тобі однаково. А, ти сказав, все, я товста, все, теж погано. Тобто, що б він не сказав, буде винен. Будь-які ситуації. Ну, насилие как раз и отличается тем, что это навязывание своих мыслей. Навязывание тех мыслей, которые не принадлежат. И еще один вид насилия, о котором я хотела сказать, это контроль. Контроль тоже часто может иметь форму такой подмененной заботы, когда партнер постоянно спрашивает, где ты была, с кем ты проводишь время, и это носит какой-то уже навязчивый такой характер. Это тоже относится к насилию. Так, а что, выходит, тоді, як жінки можуть ось так мати такий насильницький тип поведінки, так і чоловіки? Да. Так? Да, да. Потом еще такой вид психологического насилия, он такой самый жестокий, это газлайтинг, это искажение реальности. Ну, я вот даже могу привести несколько примеров типа газлайтинга. Это, например, ну, часто используется, ну, как и мужчинами, так и женщинами, отрицание произошедших фактов. Ну, например, когда мужчина говорит, я не мог тебе так сказать, тебе показалось.
Вона вже бачила, да, що було, а да, він каже, та тобі здалося. Ну, це як з змінами, да? Є факт, ні, це не я, це монтаж, це там тебе обманули, це проїзки завісників, це не я. Це теж форма насилля. Потім, як страшно жити, Лесь. Виходить, що насилля з усіх боків, так, в нашому житті. Когда искажают реальность, это довольно-таки страшный процесс. Ну, например, обесценивание успехов женщины, допустим. Если женщина продвигается, а мужчине это не нравится, потому что он теряет контроль, он тоже может ее обесценивать постоянно. И это тоже форма насилия. Потом, допустим, перекладывание ответственности, когда муж и жена, или жена, абсолютно не отвечают за свои какие-то промахи. Муж там где-то ошибся, там потерял деньги, вложил там в машину, машину украли, это ты виновата, вот надо было тебе мне сказать, и начинают ее учить жизни и мучать, вместо того, чтобы сказать, я ошибся, прости, давай что-то будем решать. Угу. То есть ответственности не хочется и делает виноватого кого? Угу. Або просто, можливо, знаєте, як буває, коли є якась ситуація, то дуже важко одразу дізнатись, що ж було насправді, угу, і дуже важко сказати про це. І якраз ось та незрозумілість ситуації, угу, разом з неправдою, угу, вони справді можуть винести ось такий серйозний конфлікт, який переросте в насильницьку поведінку або з однієї позиції, або з іншої, і все. І тоді, угу, людям далі нема вже куди рухатись. Все. Поэтому очень важны договоренности все-таки, какие-то очень понятные договоренности, ну, в семейной жизни. Ну, это отдельная тема для так, разговора. Ну, Лесь, а вот что робити? Ну, мы уже дізналися, що є ось такі форми насилля, справді, да, часто зустрічаються, я думаю, в кожній, майже в кожній сім'ї можна прослідкувати ту чи іншу модель поведінки. Да, конечно. Що ж тоді? Що тоді робити? Чи треба з цим боротись, можливо, якось зупиняти партнера, да, і казати йому, що ні, ось ти бачиш, ось тут така ситуація, тут так, тут ти себе поводиш інакше, можливо, треба щось змінити в нашій поведінці. І тоді вирішити вже, якщо не йде людина на контакт і не хоче, угу, нічого з цим робити, як тоді бути? Тут теж важливо, да, довіряти своїм чувствам, доверять себе, и если мне, допустим, некомфортно, когда мою, допустим, правду все время искажают, да, тебе показалось, там, ты плохо себя чувствовала, и поэтому ты решила вот так, то есть вот это искажение, то важно четко сказать, что нет, остановись, вот так и так. То есть останавливать в таких моментах. Если все равно партнер продолжает, ну, это уже дело выбора, как поступать. Но важно дать понимать, что я вижу, что ты это делаешь. Вообще любому насильнику надо сказать «стоп» и остановить «не ломай мою волю». Ну, якщо людина вже йде на таку поведінку, мабуть, важко буде її зупинити, тому що така поведінка, вона формується в ранньому, да, вона формується, періоді, угу, і якщо вона вже продовжувалася якийсь час, то зупинити її, ось так просто сказавши все зупинись, мабуть, буде важко. Звісно, да. Для цього люди ходять к психологам, да, тому що це все-таки нарушення границ другого. Опять же, якщо люди намагаються постійно контролировать, то это уже тема доверия. Что в семье происходит с доверием? Почему партнер постоянно контролирует? Да? Угу. Ну и действительно, это какие-то сценарии, которые мы можем принести с прошлой нашей родительской семьи или с каких-то прошлых отношений, но с этим тоже можно при желании двоих человек что-то делать. Один человек, конечно, здесь не воин. Одному человеку просто надо защищаться и бежать. Захиститись, так? Ну, захищатись, я думаю, що тут може бути один чи два рази. Якщо це буде повторюватись, то чи є сенс залишатися в таких стосунках? Це, мабуть, вибір кожної людини, але навряд чи хтось захоче ось так випробовувати долю, як то кажуть, на все своє життя. На любителя, тому що є такі люди, яким дійсно люди, там, допустим, яким склонні мазохістичні, там, якісь садистські відносини. Це ж теж не дуже добре, це ж не нормально. Лишь бы это подходило двоим.
ну, эти игры, лишь бы это подходило двоим. Потому что если одному человеку невыносимо, а второй не хочет меняться, тогда, конечно, если не получается пересмотреть отношения, лучше их закончить. Угу. Ну, ось так. А чи є форми от виправлення такої ситуації? Чи вони якимось чином контролюються будь-якими органами? Можливо, можна, наприклад, викликати поліцію в якихось випадках, так? Можливо, є там не просто форми нескладні, так? Коли людина каже, ось те, щось там з фігурою, так? Угу. А якщо це вже постійно повторюється, якщо людина відчуває тиск, дискомфорт, якщо просто вже немає сил боротися, угу. То як можна виправити ситуацію, куди звертатися взагалі? Ну, есть, допустим, да, есть формы экономического насилия, когда мужчина, допустим, ну, женщину ставит в такое положение, когда она вынуждена у него или просить деньги, или быть в какой-то зависимой позиции, да, ну, тогда есть возможность, даже находясь в браке, подавать на алименты. Угу. І получать... Це ж треба довести, так? Довести спочатку, що... Ні, аліменти – це якраз те, що, ну, вполне законно жінка може отримати. Ну, зрозуміло, але ж їй треба довести те, що ось так ситуація відбувається в родині. Тобто він може, чоловік може сказати, що ну, така ситуація зараз у нас вимушена, і не тому, що я не даю тобі гроші, а тому, що от все розплановано, все зараз у нас є по поличках. Тобто жінці доведеться ще довести, що вона виконує ось таку роль, що вона... потрапила під таку гнітючу позицію. Ми зараз переходимо в якесь правове поле. Так, я би все-таки хотіла залишатися в психологічному полі. Да? Ну, допустим, такі случаї, коли насилля відбувається навіть психологічне, дуже явно, допустим, це оскорблення, це крики, це при дітях, вот, постійні там угрози, допустим, да? Щось зробити з мамою, і діти бояться. Тоді, да, дійсно, є у нас там служба против насилия в семье, есть у нас полиция, называется Полина, которая именно занимается вот этими вот случаями даже психологического насилия. Так, даже, ну, тобто є, можна, є можливості, коли жінка чи чоловік, потрапляючи в таку ситуацію, ну, чоловіки, мабуть, рідше такі ситуації трапляються, але з жінками, мабуть, частіше, і тоді можна звертатися для по допомогу. Насправді, це дуже серйозна тема на сьогодні, тому що наше суспільство не так давно взагалі виявило цю проблему і почало щось із нею робити. Раніше ми думали, що нічого з родини не виноситься, ми отак от живемо, і вийшла заміж, там, чи одружився, все, живи усе своє життя, і нехай так воно і буде. Да. І ніхто не мав права навіть подивитися, як же там, зазирнути в шпаринку, як то кажуть. А що ж там у вашій сім'ї робиться? То, Олесю, які ваші рекомендації будуть? Що робити в таких ситуаціях? Як зупиняти? Ну, звісно, дуже часто хто попадає іменно в психологічну таку залежність і підвергається насиллю, все-таки люди з заниженою самооцінкою. Угу. Все-таки, да? Которые не верят в себя, не чувствительны к себе, которые даже иногда не могут распознать, что с ними обращаются жестоко. И очень часто женщины, которые, ну, с папами не получили любовь и какую-то там здоровую привязанность, очень часто они могут, допустим, вот этот контроль путать с вниманием. Там, вот это постоянное улучшение они могут путать с заботой. Но это форма насилия, и они точно не осчастливят женщин. И все-таки самый важный рецепт – это критически мыслить, слушать то, что тебе говорят, и прислушиваться к своим чувствам. И, конечно, работать над своей самооценкой. Олесь, а якщо дівчина, наприклад, непогано і так виглядає, але їй говорять весь час, що ну, тобі треба там прибрати, тут прибрати, ти не зовсім модель, наприклад, то як тоді, як тверезо оцінити, чи так насправді, чи можливо той ваш обранець, він хоче вам добре, він хоче вам краще. Як взагалі знайти той баланс і спитати себе, чи справді так є?
Може, ще когось запитати? Як ви думаете? Опять же, да, ну, это тоже самооценка. Если, допустим, я знаю, что вот у меня есть мое тело, да, оно выглядит так. И, ну, кто мне имеет право сказать, худеть мне, поправляться, ну, кто-то другой, кроме меня, если я сама себя знаю. Потому что, ну, это нарушение вообще моих границ. Но кто мне имеет право сказать, что ты худей, поправляйся, ешь то, не ешь то. Ну, это как-то даже, я не знаю, странно звучит. Угу. Так, звичайно, але ми часто ж таке чуємо. Тому справді хочеться звернути на це увагу. Ну, это очень, я считаю, неэтично, невоспитано кому-то рассказывать, как надо выглядеть. Чоловікові, знаєте, коли в нього з'являється вже дівчина, так, чи дружина, хочеться, щоб вона ж теж відображала його внутрішній світ, як то кажуть. Тобто, і тоді вже... йому важливо своїм внутрішнім міром займатися і взагалі своєю фігурою. От, треба нашим дівчатам особливо, так, які потрапляють в такі ситуації, зараз серед молоді, до речі, дуже розповсюджена така форма поведінки, я не знаю, звідки вона береться і чому так само відбувається, але, можливо, через нав'язування такі ось форми поведінки, можливо, через нав'язування зовнішнього вигляду, чи через щось, через Інстаграм, який десь там показує ідеальні картинки життя, можливо, ну, через те. Ну, правда, ідеальні картинки Інстаграм. Инстаграм чем отличается? Красивой жизнью, да? Но в реальности она немного отличается. И мы немного другие, чем на красивых фотошопах. Ну так, тому дуже ретельно слідкуємо за собою, дивимося, що є насправді, так, перевіряємо себе, ну і, звичайно, самооцінка. Дуже важливо для кожної людини мати тверезу, рівну самооцінку. Якщо вона якась не така, треба над нею працювати. Як, до речі, виправляють занижену самооцінку? Якщо коротко, можна це, пані Олесю? Ну, що таке занижена самооцінка? Це коли у людина в якийсь момент, ну, важливий момент, да, чаще це в дитинстві, не було достатньо опор. И мама не могла там сказать, что ты там девочка, у меня там красивая, там, ты там важная, ты ценная, да? И девочка вырастает, она не знает, какая она. Ну, скорее всего, какая-то не такая, если мама недолюбила, папа там, допустим, кривился, когда видел ее или игнорировал, да? И тогда девочка, конечно, вырастает и спрашивает, а какая я, что мне, похудеть, поправиться? То есть она не знает, какая она. И, ну, при помощи, да, психотерапии можно эту самооценку сделать более устойчивой, как-то ее там усилить, улучшить. Угу. При ну, помощи так. психотерапевта, его принимающего взгляда хотя бы. Ну що ж, Олеся, дякую, що сьогодні ми таки підняли цю тему і звернули увагу на такі аспекти нашого життя, дуже важливі для кожного з нас, і для чоловіків, так само і для жінок, тому що і чоловіки повинні теж трошки переглянути свою поведінку, аби не нашкодити. Іноді вони просто не знають, що вони роблять. Так. Об этом стоит говорить, і об этом стоит знати. І все-таки власть в домі, ну, це точно не про щастя, це не про партнерство. Ну так, якщо ми будемо задоволені один одним і собою, в першу чергу собою, то все буде добре. І хочеться звернути увагу усіх і чоловіків, і жінок на оцінку ситуації. Нехай вона буде тверезою. Я вам дуже дякую, пані Олесю, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо чекати вас ще, а ми зустрінемось за декілька хвилин.